Пляж не є повноцінно і повністю безпечним для здоров'я людини. Відпочинок на морі, він треба дуже з розумом до цього підходити. По-перше, сонячна радіація, ультрафіолет, він є дуже небезпечним для шкіри, особливо для тих, хто має світлий колір шкіри, хто має велику кількість родимих п'ятен, родимок так званих. Вони всі можуть дуже небезпечно перероджуватись на меланому. Тому кожному варто, по-перше, використовувати сонцезахисний крем дуже високого рівню захисту і кожного разу його наносити після купання. По-друге, треба вивчити свої родимки на тілі і дослідити їх. Якщо якась починає турбувати, чесатися, рости чи, не дай Боже, кровити, тоді потрібно звертатися до лікаря одразу, до дерматолога чи сімейного за консультацією. Це дуже важливо. По-друге, це вже ж температура. Наразі дуже висока спека, тому знаходитись на пляжі в часи між першою годиною дня і десь п'ятою годиною вечора є дуже небезпечно. Можна перегрітися, отримати тепловий удар, тому потрібно бути в тіні, як мінімум, якщо вже людина на пляжі, тобто під парасолю. Обов'язково пити багато рідини, простої води бажано. Ну, якщо їсти щось, то щось таке дуже легке, типу фрукти чи щось на кшталт того. По-третє, ну а вже ж купання в морі, воно є таке також, треба дуже бути обачним з тим. По-перше, не ковтати, не пити воду морську, бо, на жаль, особливо після злив вона може містити якусь кількість хворотробних бактерій, і це може викликати отруєння. Ну і по-друге, людина має бути дуже обачною, щоб не втопитися.